найпрестижнішу нагороду – Кубок світу з флорболу – здобули тернополяни. Його привезли з міста Упсала, що у Швеції. Який шлях до перемоги довелося подолати юнакам – у матеріалі Тараса Бурака. Найпрестижніший кубок світу – Storvreta Cup, в якому цьогоріч взяли участь майже 800 команд різних вікових категорій, вперше в історії українського флорболу вибороли українці. Переможцями стали тернопільські гравці з клубу «Вікторія» віком до 12 років. У їх категорії за головну нагороду боролися понад 100 команд. До перемоги наші флорболісти йшли 3 роки, розповідає тренер команди Михайло Королик. Було дійсно дуже важко, і особливо, коли ми вже вигравали 3-2, останніх 2 хвилини нас сильно пресували, пресингували зі всіх сторін, били, ми захищались як могли, я підказував, там, ну, горло моє було повністю зірване, ну, але ми дотримали і ми перемогли. У попередні роки найбільшим здобутком на цих змаганнях була участь у чвертьфіналах. Цьогоріч вдалося пробитися до завершального етапу турніру. У фінальному поєдинку за головну нагороду довелося змагатися з фінською командою. Гравці команди «Вікторія» кажуть, перемога давалася нелегко. Ми грали, їх пресингували з самої першої хвилини, щоб вони знали, що ми просто їх там не здамося, що ця гра буде нелегкою для них. І ми знали, що ми переможемо, тому що, ну, як ми почали грати так, то і маємо це закінчити. На турнірі було все дуже круто, в фіналі були дуже сильні емоції, було тяжко, суперники були дуже сильні і всі хотіли виграти. Весь турнір – це дуже прекрасний турнір для всіх країн світу, бо тут можна набратись дуже великого досвіду, навіть для України також, тому що в Україні мало таких залів. Вони були з нами на рівні, але вони нас багато пресингували. В останніх хвилинах були багато вилучень, але ми їх дожали і все-таки перемогли. Зараз команда «Вікторія» посилено готується до виступів на ще одному турнірі у Польщі, який запланований на 12 січня. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.